найбільший такий кризовий момент – це якраз серпень місяць, останні два тижні. Просто необхідно пам'ятати, що ці всі огляди, можливо, проходити і на протязі всього літа. Найбільше зараз потік хворих йде окуліст, травматолог, кардіолог. Травматологічна ланка підсилена лікарем стаціонару, який приймає після першої зміни. Офтальмологи працюють позмінно, дві зміни в нас, дві зміни в другій поліклініці. Кардіолог працює в першу зміну. Кардіолог у нас лишився один, було два кардіолога і таке от відкрите кадрове питання. Тому, виходячи з цієї ситуації, ми продовжили роботу кардіолога, тобто вона ще буде працювати до 4-ї години.